всім доброго дня. Я є на вулиці Зелена 301 і маю до здачі в оренду склади два і офіси. Так, ось у нас рампа, один склад, другий склад, заїзд на фуру, для фури, 50-тонника, газетки заїжджають. Так, показую вам. Тут прямо може бути як офіс, так і може бути кухня. Колись була кухня. Тут у нас санвузол. Тут є орендарі. Ось такий офіс, здається, в оренду. Можна домовитися собі по меблях теж взяти в оренду. Таке приміщення. Ось таке велике. Тут планували робити таке шкло і кабінет. Другий кабінет. Світло все є. Цей зданий в оренду. Тут ще два санвузла дороблять. Загальна площа офісів теж у вас у відео. По ціні по офісу теж читайте в описі. Можна здавати частково і повністю весь офіс. Телефонуйте, задоволенням вам покажу офіс. Всім гарного дня!